Слава Богу, дорогі брати і сестри, за сьогодні, за сьогоднішній такий прекрасний вечір, який Господь нам подарував. Ви знаєте, я просто насолоджувався, слухаючи це свідчення, проповідь. І як Коля в кінці, брат Коля підмітив, щоб ми приносили Богу честь. Ви знаєте, хто в армії служив, і коли хтось йшов більший по званню, він йому віддавав честь, віддавав шану. Подібно і ми повинні це робити в нашому житті для нашого Господа. Я вже не буду проповідувати те, що я мав проповідувати. Я дуже задоволений тим, що я багато сьогодні почув. Я думаю, ви теж задоволені. Я прочитаю один віршик. Я його дуже часто люблю нагадувати, коли ми десь збираємося. Можливо, дехто, ті, які, в якому оточенні я буваю, можливо, його знають на пам'ять. Як дорогоцінно є для мене знати, Боже, що ти постійно думаєш про мене. Я навіть не можу порахувати, скільки раз в день ти думаєш про мене. І коли я прокинусь вранці, то ти далі думаєш про мене. Алілуя! Слава нашому Господу за те, що Він такий, який ніколи не забуває своїх. За те, що Він думає про нас. І тут написано, Давид каже, як дорогоцінно є знати для мене, Боже, що ти постійно думаєш. Але ви знаєте, бувають, можливо, такі моменти в житті, що ми якось забуваємо про це. Ми думаємо, що Господь забув. Але як є дорогоцінно знати, пам'ятати, що Він думає про нас. Не можу порахувати, скільки раз в день ти думаєш про мене. І коли я прокидаюсь вранці, то ти далі думаєш про мене. Такий наш Господь. Пророк Ісаїя каже, чи забуде жінка немовля своє, не пошкодувавши сина свого. Але навіть якби й вона забула, то я тебе не забуду. Я тебе вирізбив на долонях своїх, стіни твої завжди переді мною. Алілуя! Господь пам'ятає про кожного з нас, тому що ми дорого куплені ним, тому що кров Його свята проливалася для того, щоб дарувати нам життя, дарувати нам майбутність. Алілуя, амінь. І тому Господь пам'ятає про нас, дорогі брате, люба сестро, можливо, ти думаєш, стільки молюсь, стільки прошу, немає ніякої відповіді, забув Господь, пам'ятає Він, алілуя, амінь. Тільки щоб нам пам'ятати, як дорогоцінно знати, щоб ми знали і ніколи не забували, що око Його дивиться над нами, спостерігає, бачить і допомагає нам. Хай нашому Господу буде за все хвала і слава. Схиляємо коліна і молимося, дякуємо Його. Амінь.